Вітаю! Сьогодні ми ознайомимося з таким рішенням безпеки, як Acunetix Web Vulnerability Scanner. Що ж, почнемо. Acunetix – це автоматизований сканер, що сканує ваші веб-сторінки, веб-додатки на наявність вразливостей. Відноситься до класу рішень Risk Management. Сканер допоможе виявити вразливі місця на веб-активах, надасть різноманітні варіанти звітування і допоможе відповідати міжнародним стандартам, як OWASP 10, HIPAA тощо. Рішення може сканувати сучасні веб-додатки на основі HTML5 і JavaScript. Також збираються дані з таких фреймворків, як Angular, React. Маючи доступні результати глибокого сканування, сканер може виконувати комплексний аудит всіх цих даних, шукаючи вразливості. Acunetix AcuSensor можна використовувати у веб-додатках .NET, Java, PHP і Node.js. Сканування з використанням AcuSensor виявляє більше вразливостей, водночас генеруючи менше помилкових спрацьовувань. Крім того, точно вказується, де у вашому коді виявлено вразливості, і повідомляється рекомендації щодо їх виправлення. Але важливо зауважити, що AcuSensor – це як агент, що встановлюється на веб-сервер, який буде скануватися. AcuMonitor працює в парі з AcuSensor, щоб виявляти out-of-band вразливості. Найпоширеніші типи SQL Injection, Cross-Site Scripting і подібні вразливості можна виявити за допомогою AcuMonitor. Сканер надсилає запит цільовому веб-додатку. Після отримання відповіді AcuMonitor аналізує цю відповідь, щоб визначити, чи вразлива ціль. Наприклад, типову вразливість SQL Injection можна визначити за повідомленням про помилку чи зміну вмісту у відповіді або за часом завантаження веб-сторінки. Acunetix використовує базу даних від Google як основу для виявлення підозрілих посилань. Якщо ваш веб-сайт або веб-додаток посилається на сайт, який, як відомо, є зловмисним, Acunetix позначатиме це посилання під час сканування. Наприклад, якщо ваші веб-ресурси включають немодерований розділ коментарів, відвідувачі можуть вставляти туди шкідливі посилання. Proof of Exploit вказує на те, що Acunetix впевнений в наявності вразливості. Як можна побачити на знімку екрана, у розділі Attack Details додається додатковий рівень відповіді до зазначених в цьому списку вразливостей. Окрім відображення результатів сканування, рішення надає набір інструментів для керування вразливостями. Після виявлення вразливостей вони позначаються як відкриті, і після повторного сканування виправлені вразливості автоматично змінять статус на виправлено. Також можлива автоматизація сканувань, налаштувавши автосканування, наприклад, кожен день після 18:00. Acunetix інтегрується з інструментами для управління проєктами, такими як Azure DevOps, Jira, GitLab та інші інструменти. Це надає змогу полегшити та автоматизувати процес виправлення вразливостей. Сканер має можливість формувати різні типи звітів, як технічні, де буде детально описано по кожній виявленій вразливості, так і звіти щодо відповідності певному стандарту, такому як OWASP 10, ISO 27201 тощо. Перейдемо до демонстрації веб-інтерфейсу. На головному меню можна побачити загальну статистику по скануванням, є відображення вразливостей, знайдених за рівнем критичності. Також є статистика, скільки сканувань запущено зараз, скільки очікує запущення, загальна кількість сканувань. Також можна побачити, є найбільш вразливі цілі показуються, також топ вразливостей виявлених. І якщо спуститися нижче, також є графічне відображення певних статистик, наприклад, скільки в середньому на цілі вразливостей знайдено, скільки за 12 місяців було знайдено вразливостей і так далі. Тепер перейдемо до налаштувань цілей сканування. Переходимо до вкладки Targets. Можна побачити, що одне сканування вже було проведено і закінчено.
З цього ж меню ми можемо, наприклад, створити звіт по скануванню. Є як технічні стандартні звіти, там для розробників він такий найбільш повний. І як варіанти, це звіти відповідності до міжнародних стандартів. Також ми можемо додати в групу цю ціль, якщо захочемо, наприклад, в тестову. І також можемо це все експортувати у вигляді CSV файлу. Щоб додати нові групи, ми переходимо до вкладки Target Groups, і тут якраз можна побачити нашу групу. І те сканування, якраз та ціль додана до цієї групи. Щоб додати ціль, натискаємо Add Targets і можемо написати сюди адресу, яка нам потрібна. Потім додати якийсь опис, от, наприклад, тестове сканування. І в цьому ж меню також можна додати одразу до певної групи. Також можна поставити тут галочку, щоб сканувати тільки мережу. Можна додати ще додаткову якийсь ціль, як за потреби. І все, на цьому просто зберігаємо, повертаємося сюди і можна побачити, що у нас буде така сама ціль з'явиться. Тепер, коли ми розібралися з тим, як створювати і додавати цілі в групи, запустимо наше сканування. Вибираємо нашу ціль, натискаємо скан, і можна побачити, нас зустрічає таке вікно налаштувань. Перше, це виберемо профіль сканування, або ж, щоб було точніше, шаблон сканування. Тут є багато різних варіантів. Виберемо, наприклад, повне сканування. Далі можна вибрати одразу, в якому вигляді звітність нам надасться після сканування. Це можуть бути так само або якісь технічні звіти, або звіти відповідності певним стандартам. Ми виберемо, наприклад, для розробників. Також ми можемо налаштувати, коли це сканування буде запущене. Або ж це буде прямо зараз, як тільки ми створимо, або ж його можна відкласти, там, наприклад, на 13 грудня, і також вказати певний час за потреби. І так само ми можемо налаштувати періодичне сканування, щоб зробити там, починаючи з 13 грудня, кожного дня там о 18:00 наше сканування буде автоматично запускатися. Також для сканувань можна налаштувати інкрементальне сканування, коли будуть скануватися тільки змінені, оновлені сторінки або елементи. Отже, так, пропоную залишити на варіанті з відкладеним скануванням і створюємо. Як можна побачити, ми створили додаткове відкладене сканування, ось воно наше, на 13 грудня. І далі розберемося детальніше, як виглядає сам звіт сканування. Для цього перейдемо до завершеного сканування. Це в нас перше. Так, і можемо побачити, перше, це загальний статус сканування. Тут, як бачите, High Threat Level, це означає, що були виявлені вразливості високої критичності. Також можна побачити загальну статистику знайдених вразливостей, що у нас є 20 вразливостей середньої критичності і 8 високої. Також із такого загальноінформаційного це тривалість сканування, кількість запитів, середній час відповіді. Потім в розділі Activity показуються поетапно шляхи виконання сканування. І також можемо побачити, що в результаті є певна інформація про веб-сервер, яка версія патча використовується, яка версія Python, що це операційна система на базі Unix. І знизу також ще знову виводиться виявлені вразливості, загальна їх кількість і також окремо технології вразливі. От в нашому випадку UI Library, яка вже застаріла версія використовується, тому бажано оновити її. І тепер, коли ми ознайомилися з цією сторінкою, давайте повернемося трошки назад і поговоримо про
профілі сканування, або ж як їх можна назвати шаблони сканування. Переходимо до вкладки Scan Profiles і можемо побачити всі ті шаблони сканування, які ми могли використати. Давайте створимо свій власний шаблон, дамо йому назву і, наприклад, хай все, що він буде робити, це перевіряти SSL-сертифікат. Тут є декілька варіантів, це може бути або відповідність імені хоста і назви сертифікату, перевірка, чи не слабкий був застосований алгоритм. Отже, зберігаємо наш шаблон і тепер можемо побачити, що от він з'явився у нас. Його можна, звісно, видалити і таким чином створювати свої шаблони для власних потреб. Тепер поговоримо про не менш важливий елемент веб-інтерфейсу, як вразливості. В цій вкладці можемо побачити загальний список вразливостей, можна побачити, що вони фільтруються за рівнем критичності, за назвою, ціль і багато інших параметрів. Також можна пошукові фільтри налаштувати. Для прикладу, зробимо фільтр за нашою ціллю, яку ми сканували. Якщо виберемо якусь вразливість, можемо так само експортувати цю вразливість у різних форматах, створити звіт. І ще один важливий момент, можемо помічати цю вразливість як виправленою, відкритою, виправленою, проігнорувати цю вразливість і помітити як false positive спрацювання, щоб покращити точність виявлення вразливості сканером. Якщо ж ми, наприклад, виправили цю вразливість, ми можемо натиснути на Retest і тоді запуститься сканування, яке тільки цю вразливість перевірять, чи дійсно вона була виправлена. Також із важливого ми можемо відправити ці вразливості на елементи керування проектами, такі як Jira, наприклад. Що ж, перейдемо до більш детального перегляду самої вразливості. Перейшовши в вкладку, нам відкриється таке віконце, і можна побачити, що ці кнопки так само можна помітити цю вразливість як відкриту, виправлену, ознайомитися з деталями атаки, описом цієї вразливості, відповіддю і запитом HTTP. Також можемо прочитати про вплив цієї вразливості, коротенька рекомендація щодо її виправлення, оцінка CVSS як версії 3.0, так і 4.0, і джерела посилання на опис цієї вразливості і інші елементи. Також хочу додати, що цю таблицю ми можемо видозмінювати трохи. Можемо додати ще декілька варіантів для виводу, або ж навпаки прибрати їх. Наприклад, додати ID вразливості, або додати чи прибрати тип цієї вразливості. Також давайте спробуємо створити звіт саме про якусь конкретну вразливість, і тим самим плавно перейдемо до вкладки Reports. Створюємо звіт. І нас переадресує до вкладки Reports, де можна побачити усі звіти, що були зроблені. І якраз перший звіт це наш, що ми щойно зробили. Так само можемо накладати пошукові фільтри для запиту, можемо видозмінювати таблицю, якщо деякі елементи нам, наприклад, не потрібні. І з цього ж меню можемо завантажити наш звіт в форматі PDF або HTML. І, звісно, видаляти непотрібні звіти. Тепер перейдемо до користувачів. Acunetix позиціонується як багатокористувацька система, що використовує Airbag модель. Для чого потрібні користувачі? Перший користувач, який ми створюємо, це системний адміністратор, наш головний, який може повністю налаштовувати усю систему Acunetix. Додавши користувачів, можемо детальніше ознайомитися з ролями, які у нас є. Наприклад, Report Viewer має доступ повний лише до налаштування звітів і перегляду. До всього іншого лише read-only права.
Користувач AppSec також має доступ до вразливостей і сканувань. Адміністратор AppSec має доступ, окрім всього вищесказаного, до налаштування цілей сканування і Web Application Firewall. Адміністратор платформи має повний доступ до усіх елементів керування, окрім налаштування системи. Ну, а системний адміністратор це і є наш перший користувач, якого ми створюємо на початку. Щоб додати, вводимо усі необхідні поля, ім'я користувача, імейл, пароль. Можемо також призначити цього користувача до певної цільової групи. І також можемо налаштувати певну політику користувача. Тепер перейдемо до усіх інших елементів налаштувань, про які ми ще не говорили. Можемо під'єднати і налаштувати сканування мережі за допомогою OpenVAS. Можемо налаштувати Web Application Firewall. За потреби, якщо треба сканувати більше, ніж 10 цілей одночасно, налаштовується механізм сканування. Також можна визначити години, коли сканування проводити не потрібно, налаштувати проксі і зінтегруватися з issue-трекерами. На цьому будемо закінчувати. Дякую всім за увагу.